На Закарпатті заготовлюють харчі для бурих ведмедів. Тварини мали б залягти у сплячку і взагалі не їсти. Утім, зі сном не поспішають, адже останні зими не такі вже й холодні. Мар'яна Мартин розповість, як люди піклуються про клишоногих у час їхнього безсоння. На Міжгірщині перший сніг випав кілька днів тому. На термометрі температура нижче нуля. У реабілітаційному центрі бурих ведмедів до морозів підготувалися. Нами було спроєктовано декілька штучних берло, щоб вони, ну, глібище, так би мовити, де вони залягають. Але, як показала практика, старші ведмеді, вони більш обачні, тобто більш уважні, і вони не довіряють нам, вони самі будують собі берлогу. Утім, у берлозі хоч бери і спи сам. Клишоногим не дрімається. Із 32 ведмедів у сплячку впав тільки один – давній житель центру Беня. А чого спочивати? Усі умови для бадьорості є. Територія для прогулянки, харчі на доставці, обід за графіком. На сніданок хліб. Ну, на десерт яблучко. Міша, Настя, лови. А ще в раціоні риба, пшено й морква. У день ведмеді з'їдають близько 300 кілограмів їжі. Для своїх вихованців працівники центру не шкодують нічого, адже добре знають історію кожного. Усі ці клишоногі врятовані від жорстокості людської. Тут є ведмеді, яким довелося нелегко, вибиті зуби або очі атрофовані м'язи. Ось у цій клітці 2 на 2 метри майже 25 років тримали ведмедя Потапича. Тварину завели задля забавки. Тримали у дворі біля дому. Підлога з арматури, його тримали, ми його заново, коли його сюди привезли, ми його заново вчили ходити. Тому що він не рухався, м'язи у нього атрофірувалися. Нині дім ведмедя – це 12 гектарів лісу. Перш ніж потрапити на територію парку, тварин ізолюють у карантинну зону. Тут клишоногі проходять медичне обстеження та призвичаюються до нових умов. А потім на волю – ліс із річкою, берлоги, а ще допитливі туристи за парканом. Віддихають, мішки сплять. Мішки пообідали. Мішки дуже гарні і великі. Вони тут дуже такі... Видно, що за ними доглядають. Торік зима на Закарпатті була теплою, тому у сплячку впало лише кілька ведмедів. Як буде цього року, ніхто передбачати не може. Однак ведмеді вже набрали вагу, і більшість із них сонні. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал Інтер, Закарпатська область.